4 жінки постраждали внаслідок артобстрілу по Курахову на Донеччині. Одну з них витягли з-під завалів. Російська армія напередодні зі ствольної артилерії вдарила по центру міста. Один зі снарядів влучив у приміщення супермаркету, у якому були покупці. Будівлю зруйновано. Рятувати постраждалих одразу ж кинулися поліцейські зі спецпідрозділу «Білі Янголи». Курахова. Арта попала в магазин, де знаходились люди. В супермаркеті повністю обвалилася стеля і в бетонній пастці опинилися люди. Одну з жінок накрило важелезною плитою. У ще однієї постраждалої була серйозно поранена нога і почалася кровотеча. Але парамедики змогли вчасно надати першу допомогу. Також була жінка доставлена в лікарню, контузія. І жінку, яку достали з-під завалів, теж було доставлено з контузією в лікарню. Росіяни накрили з артилерії центр міста близько 11 ранку. Потужний, але будова міцна, витримала десь половину потужності вибуху і поступово почала осипатися. На щастя, обійшлося без жертв. Травми отримали четверо жінок, найстарші 66 років. Їм надана допомога, і зараз вони перебувають в лікарні. Зараз поліцейські проводять огляд території міста щодо можливих ще пошкоджень. Ще один боєприпас влучив в адміністративну будівлю. Також пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, а в багатоповерхівці повилітали вікна. Донецька обласна прокуратура вже відкрила чергову кримінальну справу за фактом порушення законів та звичаїв війни. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».